На війні під час виконання бойового завдання обірвалося життя двох волинян – Віталія Берестюка та Андрія Буйчука. Віталій Берестюк загинув на Донеччині. 7 лютого повідомили у Цуманській громаді. А 13 лютого поблизу Кремінної на Луганщині загинув солдат з Рожища Андрій Буйчук, інформують у Рожищинській міській раді. Завжди пам'ятатимемо земляків, які віддали життя, захищаючи незалежність та цілісність України. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Вічна пам'ять і слава героям.